Нова незасихаюча маса для ліплення «Змінюй кольори» від компанії SES. Це чудові 4 кольори маси для ліплення, які ідеально підійдуть діткам від 2 рочків. Маса не містить глютену, а також має солоний присмак, щоб дитина її не могла з'їсти. У наборі 4 кольори – помаранчевий, зелений, фіолетовий і блакитний. Від тепла рук під час роботи маса для ліплення буде змінювати колір і ставати світлішою. Вона м'яка, зручна, не липне до рук. Працювати нею дуже зручно. Якщо зберігати масу для ліплення у баночках, то вона буде довго залишатися м'якою. Якщо ж хочеться залишити на пам'ять якийсь виріб, то можна зробити коробку, і вона застигне протягом 24 годин. Маса зроблена із натуральних інгредієнтів, тому вона абсолютно безпечна для дитячого здоров'я і для навколишнього середовища.